Аргентинська свинорила, бразильська мата-мата та американська грифова. Більше 30 видів черепах із різних куточків світу презентували на виставці у Кропивницькому. Зібрали їх колекціонери із Харкова. Тепер плазунів на широкий загал демонструють по всій Україні. З екзотичними мешканцями водойм і суходолу познайомились і наші журналісти. Черепашечки, ось вам смаколочки. Пара африканських шпороносних черепах перетворила свій вольєр на сімейне ложе. Ці плазуни – справжні довгожителі. Можуть існувати до 150 років. При цьому виростають до метра завдовжки. А вага сягає цілого центнера. І це при тому, що раціон у черепах-африканок досить дієтичний. Абсолютно всі сухопутні черепашки є травоядними. Природі вони харчуються листя дерев, кущів. Різноманітного роду трава. А ця пані родом з Америки. Обожнює прісну воду. Однак пересувається в ній мало і майже ніколи не стуляє пащі. На перший погляд може здатися, що черепаха заклякла. Але насправді так вона чатує на свою здобич. Вроді вона падає на дно водойми, відкриває пащу, воруша цим черв'ячком і тим самим заманюючи рибу. Тільки рибка підпливає, тільки касається пащі, пасть відразу ж закривається. Сила жаття клюва цієї черепахи близько 90 кілограмів на квадратний сантиметр. А от каймановий самець черепахи – найагресивніший представник прісноводних на виставці. Любить поласувати рибою, жабами та ракоподібними. А якщо не в дусі, то напасти може навіть на людину. Хвіст кайманових черепах схожий на крокодилячий. Що цікаво, у водоймах, де живуть каймани, грізні рептилії не спроможні залишити потомство. Де обитає ця черепаха, крокодили прикрашають своє існування. Черепаха ця знаходить. Кладка із крокодилів розриває, поїдає яйця, а також харчується маленькими-маленькими крокодилами. Скорпіонова ж черепаха готова до будь-яких загроз. Надійний захист їй забезпечує міцний панцир. В випадку небезпеки, що робить ця черепашка? Поки не пройде небезпека, черепашка не відкриється. Так природа захищає цих черепах від ворогів. Свою колекцію любителі черепах з Харкова збирали впродовж 4 років. Плазунів вони викупали у зоопарках або ж черепах дарували заможні меценати. Колекцію плазунів вже побачили у понад 50 українських містах. Всі прекрасно бачать, всі прекрасно чують, які є настрої в обществі. Всі нервничають, всі переживають по цьому поводу, всі бояться, щоб трошки їх відволікти від війни. Також, щоб менше дітки сиділи в своїх отих телефонах. Трішки розвивалися більше. Все тільки-тільки-тільки для людей. Черепашки подобаються як дорослим, так і дітям. Кажуть, ніби помандрували різними континентами земної кулі. Мені дуже сподобалось. Ось там черепаха така велика. Кажеться, що це якась мумія. Це зробила відео, фото та це викладу у TikTok. Приходячи на такі виставки, відчуваєш себе дитиною, повертаєшся в дитинство, згадуєш, як з мамою десь ходили, гуляли. Супер. У Кропивницькому свою екзотичну колекцію власники презентували вже вдруге. За 2 тижні на виставку завітали близько 1000 людей. Володимир Іванченко, Олексій Овсяніков. Новини «Правда тут».